Ажіотаж довкола наліпок у хмельницьких тролейбусах розпочався понад 2 тижні тому. Пасажири рогатих почали перевіряти, чи працює система. Та на той час еквитки працювали у тестовому режимі. Нині ситуація вже зовсім інакша. Аби сплатити 2,50 за проїзд у тролейбусі, не обов'язково розраховуватись готівкою. Достатньо мати при собі смартфон з відповідним додатком та знайти наліпку з QR-кодом у рогатому. Та чи працює система оплати онлайн, ми зараз перевіримо. Дію за відповідною інструкцією, котра написана на стікері. Заходжу у Приват24 та сканую QR-код. Далі обираю картку, з якою хочу сплатити за проїзд. І вже за декілька секунд на мобільний телефон прийшло підтвердження сплати проїзду. Загалом процес оплати та компостування квитка займає від 20 до 40 секунд. На цьому еквитку вказаний час оплати проїзду та номер тролейбусу. Кондуктор Людмила каже, пасажири вже користуються системою онлайн-оплати. Заходять до нас, показують нам на телефоні. Повинні дивитися добре, чи є, чи нема. Повинен бути номер тролейбуса і маршрут. Якщо там є оплачено, значить ми вже не беремо кошти. Уперше така система запрацювала у Львові. Хмельницький став 10-м містом, де можна сплатити проїзд за допомогою QR-коду. Зловживати із повторним використанням еквитка змоги не буде. Зловживати цим неможливо, тому що передбачено таймінг життя такого квитка. Через певний час він з такого кольорового формату переходить в чорно-білий. Це значить, що він заархівований, він зберігається в архіві, але він вже втратив свою дійсність. Тобто протягом цілого дня на одному квитку їздити, звичайно, буде неможливо. Керівництво комунального електротрансу, як і керівництво Хмельницького, так сподіваються популяризувати екотранспорт серед молоді. Наліпки із QR-кодом є вже в усіх тролейбусах міста, по 4-5 у кожному. Контролери, які обслуговують пасажирів, пройшли відповідне навчання щодо нововведення. Можливо, ми ще не всіх кондукторів провели інструктаж. Він на сьогоднішній день проводиться. В першу чергу це працівниками Приватбанку, нашими працівниками, які вже повністю вивчили питання. В подальшому ми ще попрацюємо в будь-якому випадку з кондукторами, ще більш детально доведемо до них, і я думаю, що ніяких проблем не буде. За допомогою електронного квитка перевізники отримують інформацію про кількість пасажирів, їх вік та стать. Та нововведення в екотранспорті не є обов'язковою умовою для проїзду. Одночасно діятиме готівкова форма оплати. Дарина Денисенко, Сергій Захаров для інформаційного випуску.